Одеса, 23 липня. Ми зараз знаходимося біля, тут раніше був пам'ятник Катерини. Пройдемося по місцям, які сьогодні влучила русня. Подивіться на ці будівлі, по-перше. Я тут ходила раніше, гуляла, висилала там фотки, наприклад, сину щось висилаю. Він каже, ти що, тут кожен день ходиш, гуляєш там? А я кажу, я не можу відірватися від цієї краси. Тут така архітектура, що це взагалі, я не можу це описати. Які ці емоції воно в мене викликало, коли я це все бачила. І які емоції воно викликає зараз, коли я бачу цю розруху. Понівечені вікна, вибите скло, бачите? Зараз тисячі людей тут ходять безмовні тиші. Настільки це шок. От я зараз шокована. Я не знаю, що казати, як це коментувати. Я не можу навіть свої почуття якось обозначити. Що я зараз відчуваю? Я просто в шоці. У мене все отак отут сковало всередині. Це жах якийсь, Господи. Да, Лёха, ты можешь? Да нет, то есть ты не можешь. Марина, где ты? Боже, який жах, який жах.
ось вікна заклеєні, і вони уціліли, бачите? Там наверху тільки повилетало. Тут все ціло. Ну, можливо, точечно якось. Ну, типу, одне вікон, вікна нема одного, так, бачите? Так, начебто ціле. Тут теж є вибите вікна. Я в центрі пішов сюди. Це будинок Фальцфейна, якщо хтось не знає. Яка краса. Ой-ой-ой, а тут не точечно, як я сказала. Тут добре все повибивало. Бачите? Тут теж вибиті вікна. Яка пилюка, я ж дишати не можу. Треш, боже, який треш. З цієї сторони я підійшла. Я зараз на Соборній площі, і зараз ми підійдемо до Преображенського собору. Подивіться, ви бачите його розміри? Які це масштаби взагалі? От як можна було оце зруйнувати? Ну як? Я його знімала, десь в мене є відео, я може потім знайду. Я зараз в шоці, я зараз в такому шоці, що я не можу передати. Тому я його точно зараз не знайду. Але в мене є відео, та я думаю, що в інтернеті вони є. Відео цього собору, який він був всередині. Оцей білий мрамор, яка там краса, боже, це... А скільки там було старовинних речей, ікони, якісь підсвічники ці. Все, і воно все... Все, майже все, зруйновано, знищено, жах. Боже, який жах, а?
Цьому собору 200 з чимось років. Він пережив не одну війну. Але освободителей не пережив. Боже, який жах. Я не можу. Як це накладається в голові? Цього не може бути. Не може бути. Тільки все руйнувати, як нічого не создали, вони тільки все руйнують. Паркан, дивіться. Господи, допоможи нам, допоможи нашій Україні вижити, Господи.